Нашої з вами допомоги потребує трирічна Маріанна Михайлова. У дівчинки спинальна м'язова атрофія другого типу. Хвороба призводить до атрофії м'язів. Як результат, дитина поступово втрачає здатність ходити, управляти власним тілом, самостійно сидіти, їсти, ковтати та навіть дихати. Але врятувати дівчинку можна. Потрібний лише один укол препаратом Золгенсма. Та він дорогий. Треба зібрати 2 300 000 доларів. Ін'єкцію слід зробити якнайшвидше, бо що скоріше розпочати лікування, то ефект буде більшим. Гроші родина збирає вже понад рік. Не будьмо байдужими, кожна копійка здатна врятувати життя дівчинки.